На Закарпатті взяли під варту організатора каналу незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних. Директору товариства повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення кількох осіб через державний кордон України з корисливих мотивів, частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрюваний налагодив канал нелегального перетину чоловіків призовного віку кордону, який під час дії воєнного стану заборонено перетинати кордон. Підставою для їх виїзду мали стати довідки з фальсифікованими висновками військово-лікарської комісії про непридатність ухилянтів до проходження служби. Підшукавши одного клієнта, закарпатець надав йому вказівки щодо шляхів отримання такого документу та отримав за це грошові кошти в розмірі 11 тисяч доларів США та 18,5 тисяч гривень, після чого й був затриманий правоохоронцями. До реалізації такої схеми протиправної діяльності чоловік залучив знайомих із числа працівників військових комісаріатів та лікарських установ Ужгорода та району. Їх особи наразі встановлюються. Самому ж фігуранту вже обрано запобіжний захід. Тримання під вартою з можливістю внесення застави майже 1 мільйон гривень. Подальше досудове розслідування здійснюють слідчі Генерального управління Національної поліції в Закарпатській області.